У Чернігівській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського стартував інтелектуальний проєкт «Клуб книгомандрівників». Його задум – донести до людей цінності книжки, її можливості і значення в нашому житті. Клуб книгомандрівників має на меті популяризувати найцікавіші книги, які створило людство, і людей, які скористалися цією мудрістю і стали успішними. А ми запрошуємо людей, які мають авторитет у суспільстві, які читають багато книжок, є нашими користувачами, люди, які допомагають бібліотеці, які популяризують літературу, користуються нею у своєму кар'єрному житті, в громадському житті. За словами Людмили Зіневич, в рамках проєкту до бібліотечної установи приходитимуть відомі цікаві особистості Чернігова і розповідатимуть про свої враження від прочитаних книжок та розказуватимуть про те, як книга сприяла їхньому успіху. У зв'язку з карантинними обмеженнями клуб поки діятиме раз на тиждень, проходитиме і транслюватиметься в онлайн-форматі з запрошеним гостем. Розповісти про свої книгомандри до клубу завітав відомий біатлоніст, політичний діяч Андрій Дереземля. У руках він тримає книгу, що стала для нього доленосною і змінила його життя. Каже, саме завдяки їй він і став всесвітньо відомим спортсменом. Ця книжка, яку я навіть, от, чесно кажучи, не знаю, де її взяв, от я не можу згадати, але я рахую, що вона дійсно змінила моє життя. Я прочитав її десь у 88-му році. Це про біатлон, про особистість як спортсмена, як людина Олександра Івановича Тихонова. Це повністю присвячена книга йому, його товаришам по команді, ну, взагалі про його сім'ю, про його, як він починав в спорті, такі про визначні змагання, як він закінчував спорт. Ну, невеличка, вона ілюстрована, але дуже цікава. І от коли я прочитав, ну, мені дуже захотілося спробувати займатися біатлоном, і я пішов займатися. Книгу Андрій Дереземля береже як реліквію. Зізнається, де б не бував, завжди бере її з собою. Цю книгу зберіг от, там, з 88-87 року, а скільки я не переїжджав, змінював житло, я її зберіг. Під час спілкування у клубі спортсмен і політик розповів багато цікавинок про себе і роль книг в їхній родині. Виявляється, чоловік великий книголюб, з дитинства обожнює читати літературу різних жанрів, багато чому навчився завдяки прочитаним книгам. Нині чоловік прищеплює любов до літератури дітям, у родині навіть є свої традиції. У нас є традиція. Ми перед, уже коли там ввечері, перед сном ми читаємо з дружиною по черзі, зараз молодшому сину, 9 років, але така традиція ще зберігається, і ну, читаємо, от, я позавчора читав. Зараз ми читаємо «Принц та Злидар». Йому подобається така, ну, така ж література, пригодницька. Читаємо з сином, ну, виключно українською мовою, тому, ну, також це мені приємно. За словами директорки бібліотеки, взяти участь у бесіді і стати гостем клубу може будь-хто з чернігівців. Головне – це любов до книги і бажання поділитися нею зі світом. Будь-хто з чернігівців може долучитися. Якщо людина багато читає, якщо їй є що розказати про свої книгомандри, про те, як якась книжка змінилась від цієї людини, ми запрошуємо люб'язно. Вже наступного тижня у бібліотеці готують зустріч з іншим гостем. Хто саме завітає до клубу, поки тримають в таємниці. Проте обіцяють, буде дуже цікаво і пізнавально.